8 вирв від снарядів окупантів нині видніються на полі у селі Матвіївка Запорізького району. На землі утворилися величезні ями розміром по декілька метрів глибиною і ширину. Але вже на полі зійшла й молода озима. Його власник поза камерою каже, попри обстріли, посівна відбувається за планом. На полях не було вже врожаю, його встигли зібрати, тому там збитків немає. Тільки трошки перепахали, допомогли нашим аграріям. Вибуховою хвилею в селі пошкодило будівлі одного з навчальних закладів та сільради. Один із 8 снарядів влучив у Матвіївське приватне підприємство. Були обстріли, постраждалих людей немає, це саме головне. Постраждала цивільна інфраструктура, постраждали деякі огорожі, склади. По приватному підприємству взагалі скарг заяв не було, вони сказали, що ми самі розберуться. По комунальним закладам зараз підраховуються, але там не такі великі збитки. Приблизно десь порядка 20-30 тисяч гривень. Поранених під час обстрілу немає. Місцеві жителі встигли швидко сховатися, розповів голова Матвіївської громади Олексій Гладишев. У нас є укриття, воно відкрите, є позначки, і деякі люди, які проживають рядом, у кого немає укриття, декілька разів приходили в укриття, перебували тривогу. Нагадаємо, село Матвіївко Запорізького району окупант обстріляв 30 вересня. 8 ракет впало в поле, ще одна пошкодила приватне підприємство. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне, новини, Запоріжжя.